Доброго дня. Я хочу розповісти одну сімейну історію, яка пов'язана з трагічними подіями Голодомору в Україні. Це пов'язано з історією моєї родини, з моїм батьком. Наша родина, особливо батько, дуже любить зараз чорну гречку. Якщо ви знаєте, цей продукт не дуже смачний, не дуже популярний, не дуже навіть тістівний. Але ми його їмо, батько його їсть, і це ми пов'язуємо з генетичною пам'яттю. Бо батько розповідав нам історію своєї родини, яка жила на Чернігівщині і вижила в часи Голодомору тільки завдяки тому, що споживали цю чорну речку. Тому ми з такою генетичною пам'яттю зіштовхуємося і зараз, і пригадуємо ці події, трагічні події в Україні, споживаючи цей продукт зараз. Може, це коротка історія, але це один лише нараз показує, як ці події і зараз відбуваються.